Ці люди фактично живуть у черзі, адже на кордоні проводять по декілька діб. Сплять в автівках, харчуються тим, що продають місцеві бізнесмени та чекають на свою чергу. Ми з Молдавії, чекали вже 5 днів, хочемо їхати в Європу. Да, ми спимо в автобусі, купаємо їду в Лаліа, в магазині там. В черги стою я сутку вже, а ситуація то дуже складна. То треба стояти у черги по 3-4 сутки, доки приїдемо кордон. Тепер ситуація, бо то закрили другий кордон. І лиш пропускає через цей кордон, зато така ситуація все стала. Для багатьох такі очікування стали справжніми тортурами. Люди не стримують емоцій. Дуже до нашої влади, за те, що ми стояли, знаєте, кульку? 3 сутки. Да. А ви сидіте по 2 біотуалети по 10 гривень. За яке? Більше того, розповідає пан Петро, люди почали продавати свої місця в черзі. Відповідно, деякі взагалі не можуть зрушити з місця. Двоє суток стоїть, і я що там поїхав? За буквально якихось 10 годин я, може, метрів 10 проїхав, всього-навсього. Якби не продавалися по череді, їхали всі за порядком, контролювала поліція б, могли б заїхати на бату скоріше, а так ще можемо простояти зо двоє суток. У Мукачівському прикордонному загоні кажуть, що черги утворюються через поглиблену перевірку документів з угорської сторони. Вони перевіряють дозвільні документи, це дозвол на працевлаштування, якщо люди їдуть на працевлаштування, дозвола на навчання. Якщо це транзит, угорці можуть перевіряти і уточнювати адреси, куди слідують громадяни, чи на працевлаштування, чи на відпочинок. Відповідно, це все займає дуже багато часу. Всі ці запроси, які вони надсилають, очікування відповідей. Речниця Мукачевського прикордонного загону додає, проблему черг на кордоні зі своїми угорськими колегами обговорюють щодня. Кожен день на рівні старших змін ми зустрічаємося з нашими угорськими колегами, аби донести їм ситуацію, яка складається. Тобто вони знають про те, що відбувається. Крім того, в понеділок було проведено відеоселекторну нараду з нашими угорськими колегами на рівні прикордонних уповноважених. Угорці відповіли, що вони змушені проводити такі заходи, аби запобігти розповсюдженню коронавірусної інфекції на їх території. Аби незручності не виникали хоча б у місцевих, то перед в'їздом у село Астей прикордонники разом з поліцією встановили тимчасовий контрольно-пропускний пункт, аби уникнути скупчення транспортних засобів на території села. Вуличка там вузька, і це би створювало певний дискомфорт для місцевого населення. Тому така ситуація, одразу було прийнято рішення вже по досвіду наших органів місцевого самоврядування саме перед пунктом пропуску Дяково. Там, коли виникали черги, в яких перебувало по 450 бусів на виїзд із України, да, була така ситуація, де люди смітили, і це викликало обурення місцевих мешканців. Прикордонники нагадують, перед поїздкою варто ретельніше перевіряти документи та обирати для перетину кордону менш завантажені пункти пропуску.